Як правильно тримати зброю в руках, надавати домедичну допомогу пораненому та працювати з БПЛА. Військовослужбовці з батальйону «Вовки да Вінчі» організували патріотичний вишкіл для буковинських ліцеїстів. 67 вихованців навчалися основним воєнним знанням. Деталі дивіться у наступному сюжеті. Жодне справжнє не розбирали, не збирали. Ну, ми все усі, знаєте, жодно. Все навчати. Одноденне тренування провели інструктори з батальйону «Вовки да Вінчі» для вихованців одного з військово-спортивних ліцеїв Чернівців. Ділитися досвідом та навчати молоде покоління азам військової підготовки приїхали інструктори-військові, які мають досвід бойових дій та зараз стоять на захисті нашої держави. Саме від імені нашого батальйону ми маємо можливість донести до них інформацію щодо застосування безпілотних авіазасобів у війні. Поділитись нашим досвідом, поспілкуватися з молоддю, зрозуміти, які в них потреби, і підготувати їх саме до роботи з авіадронами, так як вони складають зараз і складатимуть в майбутньому основу всієї роботи. Для ліцеїстів продемонстрували роботу дронів, ознайомили з тактикою ведення бою і пересування, маскування, наданню домедичної допомоги тощо. У яку зручно до того моменту, поки крутиться. Учасники вишкілу кажуть, подібні заходи дуже корисні та важливі, особливо для молоді. По-перше, тут можна дізнатися як для цивільної людини, так і для військової. Дуже багато різної інформації, наприклад, медична допомога, автомати, бронежилети і тому подібне. Дуже круті заходи, що таке організовує враження. Інструктори дуже все понятно, зрозуміло розповідали. Найбільше мені сподобалась медицина. Враження неймовірне, мені дуже сподобалося. Бажано, щоб для школярів і ліцеїстів більше було таких познавальних моментів. Подібні тренування планують влаштовувати і надалі. Тож кожен охочий, незалежно від віку та статі, може взяти в них участь. Україна! Україна! Анна Харабара, «Тема дня», ТВА.